Пане Роман, давайте згадаємо про дільницю вашого дитинства «Новий світ». З таких найбільш визначних великих об'єктів, я так роблю висновок, поправте мене, була броварня. Завод, пивзавод, броварня була найбільша. Так, броварня. Як вам бровар запам'ятався? Може, магазин був біля нього якийсь? Смак пива, чи батько брав, чи якесь було там місце? Ви знаєте що, не знаю, бо я вам скажу, от люди не вірять. Ми живі не бідно, не багато. Я ніколи не пам'ятаю, щоб в нас хоч якась горівка була, вино. На Великдень відкритку таку вийшли, святкуємо без алкоголя. Не вірить ніхто. Село не пило зовсім після війни, так як вони чорно пили до 14-го року. Так після війни абсолютно ніхто, мало того, вже попів села, вже кидав курити. Була так звана організація відродження. Я до гімназії поступав, до рідної школи, я в першій класі складав присягу щодо закінчення гімназії. Я не буду пити, не буду курити. За нарушення присяги виключити. Виключали з гімназії без всякого. Звичка палити перед війною була такою масовою, як зараз, наприклад, чи ні? Курили також масово, але то так дорого коштувало. І що я вам ще хочу сказати? Ну, от боротьба з корупцією. Поиск. От ми не можемо боротися. В освіті, наприклад. Ну, за Польщі, ви знаєте, що це вищі учбові заклади не приймали ні євреїв, ні українців. У Львів тільки приймав одного чи двох українців на перший курс інституту і двох чи трьох євреїв. Євреїв щось на одного чи два більше. Що? То був ліміт. А решта поляки. О, гімназіях, і я тепер так думаю, я так не раз думаю, а так багато євреїв було, а в школах не було євреїв державних. От я вчився, то нас скільки було, я і Галіча, і тут було нас три євреї. Може, клясок деяких навіть зовсім не було ні одного. Значить, я так прийшов до висновку, що євреї ті, що багаті, що готували дітей, що будуть вчитися в університетах далі, то вони їх давали в школи державні. А була ж єврейська школа, там, де медінститут, то там, але вчили їх мову, їх вчили письма старого. Їм вчили те, що треба практично, я так прийшов до висновку, що треба для практичного життя. То може і мудро було зроблено, нашу кінця, як нині мусиш мати, що ти кінчив інститут. А потім кінчив інститут чи за совєтів. Кінчив 10 класів і свинаркою працює. То нащо тобі 10 класів, щоб працювати свинаркою?